Люся, у театрі Пушкіна незабаром відбудеться прем'єра вистави, присвяченої видатній актрисі Людмилі Гурченко. Спектакль – можливість побачити Харків очима відомої харків'янки та водночас поєднання правди і художньої вигадки. На передпоказі побувала наша знімальна група. Ви потерялись? Потерялась? Ні, ти потерялась. Теряються обычно приїжджі, а я – харківчанка. Ну, по вам не скажуть. Так по вам теж не скажуть, що ви артист. Така роль є мрією будь-якої актриси, говорить виконавець головної ролі Людмили Гурченко Марія Ванієва. Бо є можливість не тільки передати цікавий образ, а й використати весь потенціал, напрацьований Людмили Гурченко впродовж всього життя. Для неї особисто, зізнається актриса, цей творчий досвід – величезний поштовх для розкриття власного «я». Щоб увійти образ, вона передивилась чимало кінострічок з актрисою. Ми дві зовсім різні людини. Проте нас багато що об'єднує. Наприклад, для мене стало дуже знаковою подією те, що я з нею навчалася в одній школі. Вона навчалася в українській гімназії номер 6, і так склалася доля, що я також вчилася в цій школі. І це якось мені дає внутрішню таку опору. Ми разом з нею харків'янки, ми актриси, але, звичайно, я би сказала, що Люся більше вірила в себе, вона була більш цілеспрямованою, вона нікого нічого не боялася. І це ті риси, які мені подобаються в ній, і я намагаюся їх культивувати в собі. Вистава – це, з одного боку, розповідь про події життя Людмили Гурченко, її відносини з містом, з людьми, серед яких вона зростала. Отже, частково спектакль базується на реальних подіях, описаних у мемуарах «Моє дитинство». З іншого, це художнє осмислення та трактування обставин, у яких була і могла бути Людмила Гурченко, у тому числі фантазія на тему, якою би вона була, якби опинилась у Харкові за нинішніх часів. Я думаю, что Гурченко как актриса, как певица, как дива случилась и благодаря Харькову, и в том числе вопреки Харькову, потому что она его покинула, и мы знаем, что у нее были сложные истории взаимоотношений, которые в итоге как бы разрешились там памятником и всеобщим признанием. Поэтому вот этот вопрос мы и исследовали с актерами, что, наверное, такие величины случаются и благодаря, и вопреки. У виставі задіяно 10 акторів, кожен виконує по декілька ролей. Для спектаклю було створено низку декорацій, завдяки чому харків'яни побачать відомі та улюблені багатьма місця, зокрема градусник. Щодо костюмів, то чимало з них створені за технологією відновлення. То, що стосується Людмили Марківни, її персонажа відшита була, встановлена кілька платьев із кінофільмів, в яких вона приймала участь як актриса. Большой костюмный ряд. Это карнавальная ночь, любовь и голуби, вокзал на двоих. У виставі, яка триватиме 2 години 40 хвилин, глядачі почують чимало всім відомих хітів Людмили Гурченко. Зокрема, 5 хвилин «Гарний настрій». Прем'єрні покази спектаклю «Люся» відбудуться 2, 3 та 4 квітня. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, Вечірні новини.